його спіткала таємнича хвороба. Останні 10 років киянин Юрій втрачає силу у ногах. Нині хлопцю 23, він не знає, що з ним буде далі. До школи пішов здоровою дитиною, а закінчив навчання вже на милицях. Нині Юра на інвалідному візку. Лікарі не знають, що з ним, а сам хлопець не втрачає оптимізму і вірить, одного дня він таки піде самостійно. У меня 740 друзей. Хотелось бы, конечно, мне очень сильно встать на ноги и уже начать ходить, и хотя бы с половиной из них встретиться. Це Юра. Йому 23. Він не може ходити, але чому, ніхто не каже. Від народження був здоровим і жвавим хлопчиком. Он же занимался спортом, ходил, занимался, бегал, занимался ориентированием. Вместе там у них с тренером было, то есть они районы Киева узнавали, то есть своими ногами все это ходили. Потом, когда он пошел в школу, у него какой-то появился страх, и он стал бояться идти, потом он стал спотыкаться. Поступово хлопець втратив силу в ногах, школу закінчив вже на милицях, а в університеті взагалі пересів на інвалідний візок. Я там все чувствую, любую часть тела я все чувствую. Ну, що руки, що ноги. Воно все, ну, слабе мисі не держить мене. За ці роки хлопчина побував у десятків медичних світил – українських та закордонних. Діагноз щоразу новий. Зупинилися врешті на тому, що це генетика – параплагія Штрумпеля, і вона не лікується. Та коли батьки кинулися робити аналізи, щоб зрозуміти, чи не спіткає така доля інших дітей та онуків, виявилося, що патологічного гену в ДНК немає. Ну, ми хочемо определенності в цьому, ну, якби знати, що нам робити. А так просто бачити, як із дня в день, розумієте, ребенок все становится хуже и хуже, это очень тяжело. Юра ж великий оптиміст. Днями вже стане дипломованим програмістом. Я не примирился в этом всем. Я хочу жить как полноценный человек, я хочу встать на ноги и ходить. Это моя первая и самая главная цель. Усі свої переживання хлопець втілює у музиці, яку сам пише. Тексти його пісень про життя, кохання, друзів – усе, про що мріють молоді і красиві. Я не знаю, скільки мені ще залишилось пройти. Буду старатися по житті рости. А ще знімає кліпи. Ось цей ролик, наприклад, зібрав понад 5 тисяч переглядів. Судьба мені давала білої полоси, но я держався сам, як мог, не теряя сил. Юра займається на спеціальних тренажерах, удома, але мріє про тренування у великому залі поряд із сильними спортсменами. І в день народження факти спільно з титулованим бодібілдером та фітнес-тренером одного зі столичних спорткомплексів зробили хлопцеві такий подарунок. Будемо намагатися, щоб ці наші заняття були регулярними, щоб Юра не сидів вдома, щоб трошки бачив тут людей, які тренуються, спортсмени і так далі. Його це все надихає. Для Юри спортзал як свято. Та ще більше, хлопчина хоче врешті дізнатися, що за хвороба його спіткала, аби її здолати. Оксана Михайлова, Максим Флуд, «Факти», ICTV.